Починаємо сьогодні з вибуха у Фастові в Київській області. Все сталося сьогодні вранці. Обрушилася частина житлового будинку. Зруйновано і пошкоджено 27 квартир. Що стало причиною та чи є люди під завалами, з'ясовувала Катерина Сривкова. Ми на базарі стоїмо і слышали вибух такий сильніший. Задрожали, ну, у нас магазини під євровікнами, і стекла задрожали, і земля аж прям. Це сталося ось тут, у містечку Фастів, о 9-й ранку. У житловому будинку прогримів потужний вибух. Квартири з 3-го по 5-й поверх одного під'їзду зруйновані вщент. У решті помешкань вибиті шибки і двері. Говорити не можу, вибачаюсь. Ні, я просто не встані. Я, коротше говоря, ну, стирала на кухні білье, тільки в мене виключила стиральна машина, і зразу чую такий, ну, через минути дві, може, взрив. І в мене навіть ще й подивилася на балкон, в мене там з кухні, вивалили стекла. У мене дочка живе в сусідньому під'їзді, в 5-му, на 2-му поверсі, двоє дітей маленьких. Мій чоловік пішов, собрався, він каже, що в них потолок упав. Загалом у цьому будинку зареєстровані 166 жителів. На щастя, більшості мешканців на момент вибуху не було вдома, тож наразі відомо про одного постраждалого – це 31-річний чоловік. Ударною хвилею його відкинуло з 5-го поверху на 3-й. Потерпілий у лікарні. Його стан медики оцінюють як задовільний. Доля ще двох людей невідома. Є вірогідність, що вони під завалами. Обстежили повністю 4-й поверх. Там не знайшли нікого, а там саме імовірне місце вибуху – це 3-й поверх. Залучені і група кінологічних робіт. До цих робіт важка інженерна техніка, особовий склад. Мешканців не пускають навіть до уцілілих квартир. Два паспорта. Да. І то, слава Богу, що з собою були. Да, і все, і нічого більше. І ніхто нічого не каже, що буде, що не буде, коли хоч за вічами пустять. Опасно, а треба якось хоч віщі ж позабірати. Що могли, те і взяли. Головне, взяли одежу. Вода нужна? Ну, вода нужна. Ось вода. А, пошли. Ні, вода нужна всім. Для евакуйованих людей розгорнули пункт обігріву. Місцева влада зараз думає, куди розселити мешканців. Запевняють, на вулиці у мороз не залишиться ніхто. Людям запропоновано у нас дві лікарні, зараз, де вони мають можливість розселитися. Там гаряча буде, продукти, піща, все інше. Чому стався вибух, достеменно невідомо. Головна версія – вибух побутового газу. Хоча мешканці говорять, що запаху газу не відчували. Ми живемо на 3-му поверсі, жили прямо під епіцентром події. Запаху не було. Ми виходили за годину, навряд чи аж так він скопиться. Да. Просто чекаємо, для того, щоб вибухнув газ, да, він має хоч якось, хоч якісь запахи мають бути. Повернутися додому люди найближчим часом не сподіваються. Чи тепер жити у цьому будинку неможливо? Да ви що? Як? Світ відключен, газ відключен. Все, ми ще говорили, у нас індивідуальне отоплення. Тому все, квартира замерзає, весь дом замерзає. Тобто ми, під'їзд, вже з нами все кончено, це однозначно. А весь дом... Без газу, без світла, без води. Зараз на місці вибуху працюють майже 200 надзвичайників та півсотні одиниць спецтехніки. Катерина Сривкова, В'ячеслав Фролов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.